Чотирилапі друзі хоробрих. У Дніпрі в музеї АТО пройшла виставка світлин військових. Десятки фотографій, на яких закарбована любов до братів наших менших, бо саме вони стали для наших захисників підтримкою та розрадою на фронті. Про вірних друзів, українських бійців – далі в сюжеті. Вони рятують людей від самотності, дарують гарний настрій. Натомість хочуть отримати любов та турботу. Чотирилапі для наших військових стали світлом у темний час, розрадою та підтримкою. На фотовиставці «Просто небо» в музеї АТО виставили світлини захисників та їхніх пухнастих талісманів. Ось знала хлопця, знала ще 17-го року, його звуть Ігор, позивний його Дерек. Він сам з міста Львів, служив в полку Азов ще з далеких таких часів. Ось коли почався повномасштабний наступ, то він повернувся. Він загинув та знаходився на Азовсталі в Маріуполі та загинув в кінці березня. На виставці світлини з різних гарячих куточків країни – Харківщини, Донеччини, Луганщини. Організаторка виставки Олександра Рява збирала їх із соцмереж. А ще, каже, фото надсилали друзі та знайомі. Дівчина зазначає, ідея такої виставки проста. Хотіла показати наших військових не тільки сильних духом, а ще й ніжних і турботливих. Це ось фото хлопці. Знайшли песика, коли цивільних вивозили, то тварини залишалися на комбінаті та хлопці їх годували. Хлопці самі не їли та годували. Ось тут навіть написано, це прислала дівчина ось цього хлопця, який зараз також знаходиться в полоні, що Тьома жив з Вадимом на Азовсталі. Наші захисники не тільки сильні духом, але й з великим серцем. Турбуються про тварин, яких залишили господарі. А ще нарідко чотирилапі й самі приходять до наших хлопців на позиції, зазначив військовослужбовець Тарас Грень. Це наші друзі, це наші побратими. Як правило, у кожного з них є свій позивний, є своє ім'я, є своє місце в строю, на них виділений свій пайок і навіть місце, де спати. Як це жити під обстрілом, як це жити під землею, в бліндажі, де в тебе, от у нас в кожному квартирі є вікно, через яке приходить сонячне світло. Там світла такого немає, ти спускаєшся вниз, у тебе єдине світло – це лампочка. І оце от маленький пухнастик, він приносить свій такий шматочок світла, він приносить свій такий шматочок релаксу. Чотирилапі на фронті стають ще й оберегами, рятують запаси їжі наших воїнів від мишей та попереджають про небезпеку з боку ворога. Ці дзвіночки вони оберігають як від непрошених гостей, так от, ну невідомо, як вони відчувають обстріли. Більш того, вони знають часто, куди прилетить і що буде, і вони таким чином оберігають життя. І дуже багато цих наших бойових побратимів після того, як закінчується ротація, вони разом зі своїми підрозділами йдуть на ротацію, приходять сюди в тил, готуються і знову вертаються на фронт. У захваті від такої фотовиставки і гості музею. Кажуть, крім патрона та кота-змія, українці мають знати інших хвостатих героїв. Все сподобалось, фотографії класні, виставка хороша, оружие, все, боєприпаси. Все йде как бы, от чотирилапих наших друзей. То есть, они помогают, ну, мне кажется, очень сильно. Это как член семьи, то есть, они намного позитива приносят. На виставці представили сотню світлин з бойовими братами нашими меншими. Після Дніпра експозицію, кажуть організатори, планують показати і в інших містах України та навіть за її межами. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».